і переходити на інший. На цей раз саме головний елемент нашої гончарної справи – це виконання циліндру. Тому що з циліндру, запам'ятовуйте, з циліндру і виходить будь-який гончарний виріб. Робиться якісний, гарний, рівненький циліндрик. А потім з нього я починаю, гончар починає задуману свою річ, яку він задумав виконувати, наповнювати форму, тут я далі розкажу. Класний гончар перед гончаруванням завжди каже, що він буде робити. Я можу зробити будь-що і будь-як, але я вам сказав, що я буду робити глечик. Глечик. Тому глечиком я і займаюся. Не горщиком, ні тарелю, ні щось таке чимось, якимись вазочками, а саме глечиком. Тому я продовжую піднімати циліндр і наближати свою задумку, втілювати це в життя. Хоп. А з якого віку діти вже можуть робити такі вироби? Ну, діти повинні все ж таки пройти первісну таку, первісне навчання знайомства з керамікою. У нас це було в програмі на 10 клас. У нас є основи гончарства, де є дитина, якщо встигає, то вона може з елементів власної гончарної роботи створити те, що вона задумала. Бо гончарство не тільки створення посуду, до речі, а гончарство – це виконання різних геометричних елементів. Це вільне ліплення називається? Ні. Вільне ліплення – це коли, або просто ліплення – це коли не використовується гончарне коло. Просто береться глина і з нею робиться щось. Мала пластика. От, наприклад, до гончарного виробу я буду робити ручку. Ну, ще не сьогодні, не зараз, просто на мокрому не робиться, але це вже буде ліплення. А на крузі робиться тільки гончарування. Просто коли людина, дитина, студент, учень робить якусь, задумав якусь роботу, це не обов'язково посуд. А він задумав якогось барана, баранця, свічника, якусь скульптуру якусь декоративну, фігуру якусь. Він може це зробити на гончарному колі як елемент форми. Тобто не використовуючи посуд. Той же з цих циліндрів може зробити початок фігури, наприклад. Чоловічий, може зробити тулуб баранця. Тобто це в данцюзі гончарне коло виходить як інструмент для досягнення своїх творчих задумів. Але первісне гончарне коло – це для виконання різноманітного посуду, тиражування. Це його первісне завдання. Але у нас стоїть задання ширше, бо ми робимо, у нас діти творчі. У нас не тільки посуд, у нас ще різноманітні форми по завданням. І тому вони можуть придумати. І виконання може бути не обов'язково на крузі, а можуть бути і зліплені вручну, чи набиті форми. Тобто це все засоби для досягнення творчого задуму. А що значить точення на гончарному крузі? Ну, це те, чим я зараз займаюся. Оцей процес, так? Так. Це не русизм і не якийсь технічний термін. Виточувати, вигончарювати, хтось скаже, виліплювати. Тобто гончарне коло, гончарний круг, у нас термінологія використовується один і той самий предмет. І правильніше, мабуть, казати гончарю, гончарити, вигончарюю щось, я не чув. Краще просто гончарити сказати. Правильно так. Гончарне коло, і я гончарю на гончарному колі. Гончарний посуд. А сам я гончар. Тепер я використовую засіб стек, такий дерев'яний ніж, і починаю робити формування.
нашого Глека. Так би мовити, надувати цю форму. От пару термінів, щоб прояснити ситуацію. В даному випадку я зараз займаюся класичним гончарством в кераміці. Є і варіанти по техніках. Ліпити з шамоту, малювати таріль, вирізати по глині, наприклад, по кахлі, наліплювати або робити рельєф на якійсь формі, так само це може бути гончарна форма, виливати з форми шлікерним литвом теж щось, якісь або фігурки, або той же самий посуд, те, що зараз роблять багато наших підприємств, або не наших. А у давні часи зразки трипільської кераміки, вони робилися без гончарного кола, так, правильно? Так, вони, гончарного кола не доказано, не доведено, що він існував. І по формах, які, ну, по уламках, або вони їх ліпили, віртуозно ліпили. Можливо, використовували якісь примітивні форми, щоб полегшити вирізані з дерева або з запеченої глини такі напівформи, на яких глина наліплювалась. Вони потім проліплювали, виймали ці форми і продовжували, якщо виріб складний або великий. Я думаю, що в цьому був сенс. Щоб не шматочками глини виліплювати величезний момент, якусь форму, а просто використати якісь допоміжні моменти. Вирізали, може бути, з дерева, або висікали з каменю якісь формочки і на них набивали. Але знову таки, по цим досягненням і цих предметів не було знайдено. Тому це моя версія. А те, що вони віртуозно ліпили, це факт. А на гончарному крузі вже виготовлялися вироби, мабуть, за часів Київської Русі, точно. Так? Точно. Це саме так. І багато знаходять кераміки часів Київської Русі. Навіть у Києві у нас, так? Так. Ну, столиця Київської Русі. А де найбільша колекція таких давніх гончарних виробів в Україні? Куди можна було би підійти подивитися? Ну, є в історичному музеї. Там від давнини до сучасності. Історичний музей міста Києва знаходиться напроти Андріївської церкви. Ось там може бути. Не може бути, там є експозиція трипільської культури, часів Київської Русі, козацької доби і вже до сучасності. Навіть з зірцями наших майстрів, які зараз є в нашому сьогоденні. Ви сказали козацької доби. Тобто кераміка козацької доби, вона чимось відрізнялася від більш давніх зразків, так? Звичайно. Вона відрізнялась, по-перше, з появою полив. Появилися поливи. Тобто скло, яким поливали, натирали і закріпився малюнок. І малюнок, тобто з'явилися вже ангоби кольорової глини, з'явилася гама кольорова, з'явилися сюжети, і з'явилися техніки. І посуд почав суттєво відрізнятися від доби Київської Русі.